Після того, як руки ретельно вимиті з милом, вони приступають до трапези. Гімназія номер 152, Холодногірський район. Тут навчається 1428 дітей. З них в початковій школі 615. Всі вони харчуються в шкільній їдальні. Сьогодні для дітвори кухарі приготували різотто з овочами, салат зі свіжезвареного буряку, курячі котлети, хліб, компот з фруктів та апельсини. Також на солодке діти можуть скуштувати запечені яблука та чисельні вироби з гарбуза. Зараз, кажуть технологи, в період сезонної захворюваності на грип та ГРВІ у їдальнях введено спеціальне вітамінне меню. Апельсины мы включаем в комплексы, яблоки мы используем для приготовления пирогов, включаем в комплексы в сыром виде, включаем в запеченном виде, готовим запеченные с тыквой, ну, разнообразные блюда, у нас много блюд разработано на основании фруктов. Из фруктов свежезамороженных мы готовим, получаем клубнику, черную смородину, смесь компотную витаминка, мы готовим витаминные компоты, кисели для детей. Также для запеканок, для блюд вот, крупяных используем, готовим поливки фруктовые. Затем много блюд из тыквы. Это икра тыквенная, рагу з тиквою, тиква запечена з апельсинами, тиква запечена з яблуками. Окрема увага додають кухарі та медичні працівники закладів освіти якості продуктів та дотриманню всіх необхідних норм їх зберігання та приготування. Контроль посилений та цілодобовий. Каждый день мы контролируем качество питания в школьной столовой, контролируем приготовление пищи, также проводим брокераж готовой продукции, придерживаемся санитарно-гигиенических норм, которые необходимы для пищеблока. Также каждое утро проводится медицинский осмотр сотрудников пищеблока на инфекционные заболевания, кожные заболевания, ведется журнал здоровья, ставятся суточные пробы. Все продукты питания мы получаем обязательно со всеми требующими документами. Это и сертификаты, это и заключение ветслужбы. Обязательно мы соблюдаем и следим за тем, чтобы не нарушались сроки хранения. Принимаются продукты на каждом пищеблоке в каждой школе и тоже ответственный за производством и работник медслужбы. Это ведутся документы. Брокераж сырой продукции, брокераж уже когда готовая. За этим мы следим очень строго. Питання харчування дітей у шкільних їдальнях Харкова на період карантину особливе. Кожен клас харчується у відповідний час. Якщо це початкова школа, діти з якої їдять за кошт з міського гаманця, це перші кілька перерв. А от середня та старша школа може потрапити до їдальні тільки за передзамовленням. Все через те, що у період карантинних обмежень заборонено використовувати таку форму організації харчування, як самообслуговування. Це коли діти приходять їсти за рахунок батьків. У закладах освіти кажуть, і це питання було вирішено. Класні керівники спільно з дітьми, ну, в кожному класі, у кожній школі по-різному, але ж напередодні ознайомлюють або рано вранці ознайомлюють дітей із меню, і класний керівник за попереднім замовленням на харчоблок несе, ну, там, кількість учнів, страви, які діти обрали собі для харчування. І після цього працівники харчоблоку, відповідно до графіка харчування, накривають дітям середніх та старших класів. З дотриманням санітарних норм, дистанції між столами, кількістю дітей за столами, ну, відповідно до тих правил, які діють на сьогодні. Ігор Безкровний та Сергій Перець, Харківські звістя.